Вітаю усіх, хто приєднався до «Файного ранку». Ви дивитесь черговий випуск новин. У студії працює Марія Котенко. Сьогодні у Кузівському районі продовжать шукати 15-річного Віктора Груб'яка. Хлопець родом з села Золота Слобода, зник у ніч з 21 на 22 листопада. Віктора Груб'яка шостий день шукатимуть рятувальники, поліцейці, поліцейські нацгвардійці та жителі району. Вчора вони використовували дрони та пошукових собак. Всього вчора хлопця шукали близько 350 людей, каже заступник начальника Нацполіції області Михайло Білецький. Сьогодні о 9:50 у Тернополі відбудеться марш військових «Хода мужності». Захід організований з нагоди виводу підрозділів 44-ї окремої артилерійської бригади з зони проведення операції об'єднаних сил. Участь у ході візьмуть близько 1500 військовослужбовців, розповів прес-офіцер 44-ї окремої артилерійської бригади Юрій Кульпа. З 10 до 13 години буде тимчасово ускладнений рух вулицями, якими йтимуть військові, а це Дубовецька, Крушельницької, Замкова, Руська, дамба Тернопільського ставу, Івана Мазепи, Миру, розповіла новинам речник патрульної поліції Катерина Басалига. За її словами, патрульна поліція буде забезпечувати безпеку дорожнього руху під час маршу захисників. Сьогодні з 8 години в обласному центрі та в Тернопільському районі продовжується акція «Ні цукровому діабету». Вона стартувала учора. Лікарі зробили 531 експрес-тест на визначення рівня цукру у крові. Акцію організували для ранньої діагностики цукрового діабету у 9 амбулаторіях міста та 5 району. За словами радниці президента Національної академії медичних наук України Олени Євстігнєєвої, акцію проводять до Всесвітнього дня боротьби з діабетом. Ми знаходимося у холі поліклінічного відділення Тернопільської клінічної лікарні номер 2. Тут учасникам акції «Ні цукровому діабету» вимірюють тиск та роблять аналіз вмісту цукру у крові. Експрес-тести розпочали робити о 8 годині. Я сьогодні була в поліклініці, та й вирішила перевірити свій рівень цукру. На всякий випадок треба контролювати такі показники. Я щаслива, що я здорова. Медична сестра Наталія Грицишин вимірює тиск, записує дані учасників та результати тестів. Спочатку пишемо стать або жінка, або чоловік, потім пишемо повних років, тоді пишемо тиск систолічний, діастолічний, пульс, і якщо є аритмія, воно також нам покаже. І цукор крові, якщо людина їла, то ми записуємо, що вона їла, а не їла, то пишемо таке. Яка норма? В цьому глюкометрі до 6,1, що вище 6,1, то вже є повишений цукор, і треба звертатися до сімейного лікаря, сімейний дасть направлення до ендокринолога. Марії Шершньовій 75 років. Жінка розповідає, хворіє на цукровий діабет 2 роки. Я пішла до лікарки на прийом, там сижу, чекаю, і спустилася, щоб перевірити різницю. І як вам різниця? Там 8,7, а то 7,4. Акція «Ні цукровому діабету» триватиме 2 дні. Для цього в місті працюватиме 11 бригад, розповіла медична директорка Центру первинної медико-санітарної допомоги Тернополя Надія Боднар. За такими адресами вулиця Купчинського, 14, в місті Тернополі це знають як міська поліклініка номер 2, на Острозького, 6, колишня поліклініка номер 1, там знаходяться наші амбулаторії, а також на Степана Бандери є амбулаторія, на Куліша, 7А, в районі 27-ї школи, на Петриківській вулиці, на Волинській є. Від того, на якому етапі в людини виявлений це захворювання, від того залежить його подальше якість його життя. У 2019 році на Тернопільщині діагностували цукровий діабет у близько 3000 осіб, розповіла експертка обласного управління охорони здоров'я Надія Гулько. Марія Котенко, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль. У скількох людей виявили підвищений рівень цукру у крові, підрахують до обіду, розповіла заступниця директора Центру первинної медико-санітарної допомоги Тернополя Надія Боднар. Вперше такий захід у Тернополі відбувся у грудні 2018 року. Тоді провели експрес-тести у 16 амбулаторіях та лікарнях міста. Зробили 996 тестів, з них підвищений рівень цукру у крові виявили у 110 осіб. Про це повідомила Надія Боднар. –
За її словами, в обласному центрі понад 36 тисяч осіб хворіють із цукровим діабетом, повідомила експертка обласного управління охорони здоров'я Надія Гулько. Тринадцятеро тернополянок відвідали урок з гаджетознавства, який організували місцеві просвітяни. Пенсіонерок навчали спілкуватись у соцмережах, підключатися до мережі Wi-Fi, користуватися мобільними програмами. Заняття провели студенти технічного коледжу Тернопільського технічного університету імені Івана Полюя. На уроці гаджетознавства побувала наша знімальна група. Тернополянка Ольга Карпенко розповідає, на заняття прийшла, аби освоїти новий гаджет. Діти подарували на день народження мобільний новий, і я ні в зуб ногою, так буду казати по-грубому. І я через то вирішила прийти. Може, щось навчати. За словами Оксани Бідованець, урок гаджетознавства для неї – це можливість поглибити знання. Цікаво знати. Я трошки вже розуміюся на тому телефоні, але хочу більш глибше поглибити свої знання, щоб більш досконало користуватися телефоном. Освоювати соціальні мережі жінкам допомагають студенти технічного коледжу Михайло Кріль та Олег Криськів. Ми їм показуємо зараз основні функції телефонів – це панель керування, як підключитись до мережі, як, ну, і зараз будемо навчати їх, ну, як заходити в мережу, Facebook, YouTube і так далі. Вони уважно слухають і стараються запам'ятати, тож не виходить, перепитують. Ну, хочуть навчитися. Я навчаю людей підключатися до Wi-Fi, користуватися Фейсбуком і месенджером. Голова громадської організації «Просвіта» Наталя Турчин розповідає, це вже третя група учасників, яких навчають гаджетознавству. Загалом вже десь два десятки людей, які вже освоїли гаджетознавство, нині активно користуються ним. Причому це люди не тільки тернополяни, у нас були люди, які приїжджали з сіл просто для того, аби навчитися освоїти гаджет. Були такі люди, які приїжджали зі звичайним кнопковим телефоном, сиділи, чемно записували собі у зошит, а потім на наступну зустріч вже, ну, тобто з наступною групою, приходили вже круті з телефоном, коли в мене вже є, показували зошит. Маємо подяки від внуків, які кажуть, як добре, моя мама тепер є в соцмережі. Хоча ще є зворотні, які кажуть, моя мама нагадувала мені про шапку. Телефоном тепер пише в месенджері. Любов Гадомська, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль. Уроки проводитимуть раз на тиждень по вівторках о 15-й годині. Це буде третя група людей, яку просвітяни навчатимуть гаджетознавства. Першу групу почали навчати у липні цього року. До неї входило 10 людей. І стільки ж учасників було у другій групі, уроки для якої почали проводити у вересні. Члени громадської організації «Просвіта» вчать людей віком від 50 років гаджетознавства для того, щоб вони могли дізнатися будь-яку інформацію з інтернету за допомогою гаджетів, поспілкуватися з друзями та рідними у соцмережах. У мене все. У студії працювала Марія Котенко. Наступний випуск новин дивіться уже о 8:30.